Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні дітлахи після карантину пішли до дитячих садочків і шкіл. І перед батьками знову постали найактуальніші питання – харчування, внесків благодійних та інші. До речі, допомогти вирішити всі ці питання, а також інші, може спеціально і нещодавно створена група. Що це за група, ми зараз дізнаємося. Вже 14 січня була створена група, яка опікується не тільки якістю харчування, але й інших проблем, які турбують батьків. Сьогодні ми познайомимося із декількома членами цієї групи. Можна сказати, активом групи. Отже, у нашій студії Юлія Гречка, представник громадської організації «Демократичний альянс жінок», Світлана Таранова, депутат Миколаївської міської ради, і Денис Барашковський, це громадське об'єднання «Центр антикорупційних розслідувань». Доброго ранку. Отже, ви створили групу, яка опікується шкільними проблемами. Що це за група, що це за проблеми, які шляхи їх вирішення, про це ми сьогодні поговоримо. Але я нагадаю нашим глядачам номер студійного телефону 76-92-42. І ви також можете приєднатися до нашої розмови і в прямому ефірі поставити свої запитання, які вас хвилюють просто зараз. Правда? Отже, будь ласка, якими проблемами опікується ваша група? Я перед этим, предысторию момента расскажу. Создание самой группы, инициативу мы подали в декабре нашему мэру о создании этой группы. И в январе 2014 заработала эта группа. Зачитаю четко, чтобы было понятно цели и задачи. Рабочая группа с проведения проверки дотримання вимог чинного законодавства с питань организации харчування, благодійної діяльності та онлайн-черги в освітніх установах. Тобто в цій групі список цілей і задач ця група ставить перед собою, прежде всего, роз'яснити директорам, учителям і главам родительських комітетів в школах о правильності збору средств, що для благодійної діяльності, що це тільки добровольно, могут помогать родители на добровольной основе и организовать этот процесс, то есть сделать какие-то единые стандарты, сайты для того, чтобы любой родитель мог посмотреть, куда пошли его деньги, на какие цели и, скажем так, чтобы была максимальная прозрачность в расходах. Также самое питание детей – это ключевой момент. Родители заинтересованы, чтобы питание было качественное, и все хотят понимать, что безопасность детей на первом плане. Это также входит в сферу нашей деятельности группы. Так, звичайно, від харчування залежить здоров'я дітлахів. А скажіть, будь ласка, які передумови створення цієї групи? Чому вона була створена? До вас надходили до вас приходили батьки, які жалілися на щось неякісне, на побори в школах? Чому взагалі постала така необхідність створити цю групу? Ну, непосредственно ко мне писали и звонили люди, которые жаловались на питание детей, что либо питание холодное, либо там вот разговоры были, песок в каше, либо еще, то есть были какие-то вопросы. Были вопросы по поводу того, что сдаются деньги в фонд школы, и у родителей постоянно возникали вопросы, на что они расходуются, какие деньги поступают от бюджета, а какие сдают они, что, чтобы не было такого вопроса, там, например, мы каждый год сдаем деньги на окна или еще на что-нибудь, производится либо эта работа, либо нет. Тобто це не придумані, не вигадані проблеми, а за реальними. Ті питання, які виникають з року в рік, але більша частина батьків навіть боїться ці питання піднімати, скажімо, щоб контролювати все це. Я, в свою чергу, можу додати, що мене ця тема хвилює як маму. І у нас наша громадська організація, наші колежанки в Житомирі, в Харкові цією проблемою, саме харчуванням благодійними внесками, займаються вже більше року. І от я дізналася, що вони цим займаються. Знаєте, по-перше, актуальність надзвичайна. По-перше, тому що є скарги від людей. Коли ми підняли, розпочали роботу цієї групи, і ми почали публікувати і завдяки журналістам, і в соцмережах про те, що нам потрібна інформація, про те, що ми працюємо, ми займаємося цією темою, неймовірна кількість звернень, скарг. Люди просять анонімно, тому що у багатьох, у більшості є діти, і більшість хоче, по-перше, щоб дітям надавалися послуги і надавалося харчування в садочках і в школах, надавалося якісно,
а в другу чергу людям хочеться контролювати гроші, які вони здають. Всі розуміють, що держава зараз недостатньо фінансує навчальні заклади, садочки або школи. Всі розуміють, що потрібно здавати якісь благодійні внески, допомагати своїм дітям і цим закладам. Але водночас всім би хотілося розуміти чітко, куди це йде, чітко бачити звіти за ці кошти і самим вирішувати, самим приймати рішення, що купляти, що потрібно нашим дітям, а що не потрібно. Шановні друзі, телефонуйте до нашої студії, розповідайте свої історії, як харчуються ваші діти і чи знаєте ви, куди йдуть внески у вашій школі. Можете дзвонити просто зараз, наш номер 76-92-42. Отже, за вимогами часу, можна сказати, створена група. Хто входить до цієї групи? Я вам скажу, що це вперше, мені здається, в діяльності Ніколаївських рабочей группы активности общественных организаций 5 депутатов горсовета пожелали, захотели войти в состав этой группы. Это говорит о том, что группа действительно занялась резонансным делом, которое всех волнует. Могу зачитать список представителей общественных организаций и депутатов. Глава группы Шевченко Евгений Валерьевич, заместитель мирского главы. Сорока Марина Михайловна, громадская организация. Завада Алла Михайловна, это юрист управления освиты. Апанасенко Вячеслав, депутат Мейской Рады. Барк Юрий, юрист. Барашковский Денис, Гречка Юлия. Дьяченко Александр, заступник главы организации. Ентин Владислав, депутат. Казакова Татьяна, депутат. Колечко Нина, директор 18-й школы. Корсак Оксана, громадская организация. Левицький Олександр, голова Батьківської ради. Мандзюк Наталія, депутат міської ради. Таранова Світлана, депутат міської ради. Отже, такі поважні відомі особи, знайомі все ліце, як говориться. Скажіть, будь ласка, якими шляхами оця робоча група буде досягати, здається, недосяжної мети – прозорості і якісного харчування? Вже вироблений якийсь план дій? Так, у нас зараз перший крок, перші два кроки, можна сказати, над якими ми працюємо, це моніторинг. На сьогоднішній день ми збираємо інформацію про те, яка взагалі ситуація, які гроші і скільки здають в різних закладах, яка ситуація з харчуванням. До цього всього ми долучаємо, да, от зараз можна, в принципі, звернутися до батьків, щоб вони заходили в Фейсбуці, у нас створена робоча група, вона так називається, робоча група по перевірці, да, якщо не помиляюсь, по перевірці далі, тобто ви можете знайти у мене в Фейсбуці, щоб люди писали, скільки грошей збирають, ви здаєте фонд школи, фонд групи, фонд класу. І далі після цього моніторингу, да, щоб розуміти взагалі ситуацію, тому що вже картина дуже цікава вимальовується, абсолютно різні суми, різні потреби, які є, абсолютно різні рівні навіть, да, на що люди здають. І далі наступним кроком ми хочемо дати сьогодні зрозуміти людям. Наша задача – не прибрати ці благодійні внески. Ми розуміємо, що сьогодні це неможливо. Наша задача – не звільняти когось, кричати про вчителів, не дай Боже, директорів чи завідуючих, що вони корупціонери, там щось. Ні, ні в якому разі. По-перше, як вже показує практика, більшість все-таки керівників намагаються більш-менш законно всі ці справи робити. Але наша задача, наша робоча група, якщо ми говоримо про благодійні внески, добитися того, щоб це відбувалося законно. Розумієте, що навіть батьківські комітети, які зараз існують, вони незаконні. Збір грошей в класі або в групі – це незаконно. Взяти просто готівкою в руки гроші – це така справа, може викликати в прокуратуру, можуть викликати, хтось може поскаржитися. Наступний крок – коли гроші передаються, просто передавати їх готівкою в директору, завхозу, немає значення кому, навіть якщо це правильно витрачається там і так далі. Це незаконно. Для цього мають бути створені або благодійні фонди спеціальні в цих закладах, або для цього спеціальний договір з управлінням освіти укладається, щоб була законний документ, на основі чого ви це передаєте. За кожну копійку має бути або протокол, або квитанція, да? Тобто факт передачі послуг або матеріальних цінностей, або грошей. Чи в багатьох школах ось таким чином дотримуються законності в нашому місті? Ні.
На жаль, ні, на жаль, це одиниці. І навіть тих, які дотримуються, в основному в них батьки скаржаться, що вони все одно не приймають рішення, куди саме дівати ці гроші. Тобто не вони приймають, їх ставлять перед фактом. Нам в цьому році потрібно зробити ось це. Да? Ви погоджуєтеся, ну да, якби ну погоджуємося, що да, ну ви розумієте. Погоджуємося або взагалі просто купили, сказали, збирайте тепер гроші на це. Да? Тобто це питання актуальне майже для всіх закладів. Є окремі школи, якщо не помиляюся, це 7 і 8, можливо, помиляюся з назвами, де батьки нам сказали чітко, що у них все законно, є протоколи кожного засідання батьківського комітету, ради, всі квитанції, вони самі цим займаються, директор не має ніякого відношення. Будь ласка, ми не будемо, у вас все законно, все прекрасно, ми, наша робоча група, значить, з вами не працює, у вас все законно. Наша задача, по-перше, розказати. Досвідом. Да, совершенно верно. Именно вот такие примеры. И нужно показать Николаю, что есть нормальные способы ведения благодейной деятельности. Но еще очень важно то, что происходит с питанием. Мы сейчас добились, да, город нашел деньги на питание, это 16 миллионов, да? Ну, а надо 17,5. Но вопрос в том, можно ведь и 30 написать, да? А качество остается тем же. Ви знаєте, я стежила за дискусією у Фейсбуці, не буду зараз свою позицію висловлювати, але підтримую певну частину. Отже, одні говорять, що дітлахам необхідно, багато дітей не можуть вдома якісно поїсти, і тому в школі харчування їм ось таке безкоштовне малюкам необхідне. А інші говорять про те, що харчування в школі неякісне, холодне, його їсти не можна, і дітки самі відмовляються, і потім всі ці продукти просто пропадають, викидаються і так далі. Це є такою ж не менш важливою проблемою, ніж благотворительні внески, іменно качество питання. І тут ми сподіваємося... знайшло великі кошти, і варто наполягати на тому, щоб вони пішли за призначення. Наполягати, контролювати. І ми сподіваємося, що іменно діалог з батьками кожної школи допоможе навести там порядок. Ведь якщо всі будуть знати про проблему, тоді проблема стане відома. Буде проблема відома, ми автоматично убираємо можливість некачественного питання, тому що где-то буде корупція, да? Начали недостаточне питання. То есть это важно. То есть диалог с конкретными родителями в каждой школе. И мы налажим сейчас эту так называемую сеть. А давайте продовжимо цю розмову вже наступного разу, можливо, через тиждень. І поговоримо про... За тиждень вже буде трошечки видно, так? Уже дітлахи пішли до школи, до садочків. І можемо також зробити вибіркове опитування і побачимо, що говорять люди.